На руках у Єлизавети найцінніший з горточок. Сьогодні вона їде з пологового відділення зі своєю маленькою Веронічкою. Мама задоволена, її донька гарненька, важить 3 кілограми 200 грамів. Разом з дитинкою додому везуть і бебі-бокс. Ну що, пільоночки? А де пільоночки? Ігрушечки, всякі розвивашки, салфетки влажні. Такі пакунки для малюків тепер знову отримуватимуть усі породілля Дніпропетровщини. Вже зараз для обласних лікарень їх отримали 427. Загалом на найближчі 2 місяці область замовила 3,5 тисячі бебі-боксів. У кожному речі першої необхідності для дитини до 2 місяців. Загалом десь 60 предметів – від підгузків до рушників та ковдри. Усе на суму 5700 гривень. 200 перших пакунків ми передаємо до нашої найбільшої дитячої лікарні імені Руднєва. Такі пакунки будуть передаватися не лише у місті Дніпро, а по всій території Дніпропетровської області. І отримати пакунки можна буде або у пологових відділеннях зразу з народженням дитини, або звернутися до управління соціальної політики на території у себе по місту прописки. Майже півроку бебі-бокси не видавали, гроші перераховували на картку, або батьки купували усе необхідне самотужки. Така схема більше подобається матусі Жанні. У пологовому відділенні лікарні імені Руднєва жінка народила 4-ту дитину. Цього разу пологи також пройшли добре. До цього я слышала, там вибор був ще у родителів. Було дуже цікаво, мені здається, коли сам родитель вибирає, чи все-таки, тому що багато батьків вже встигають багато чого накупити. Тільки учора, кажуть фахівці центру імені Руднєва, у них народилося 9 малюків. Усі вони отримають бебі-бокси. Рік на рік не однаковий. Було певне зниження народжуваності, але зараз ми сподіваємося, що буде певний підйом. Ну, наразі вчора народилось 9 дітей, цього не було багато місяців. А от Єлизавета разом з маленькою донечкою вже сьогодні їдуть додому. Її зустрічають чоловік та свекруха. Юлія Демченко, Сергій Язовських, Open News, телеканал «Відкритий».